Вітаю! Ми підсумовуємо події середи 21 серпня. Сьогодні ми вам розповімо таке. На фінішній прямій в Україні завершується вступна кампанія. Спостерігачі суттєвих порушень не знайшли. Шедеври останніх десятиліть у Львові показують 50 найкращих фотографій журналу National Geographic. На межі зникнення до нового сезону у професійній хокейній лізі готуються тільки дві команди, в інших фінансові проблеми. На фінішній прямій наступного тижня в Україні завершується вступна кампанія. Наразі у вишах триває зарахування на платну форму навчання. Порівняно з минулим роком цьогоріч електронний вступ працював без збоїв. Відтак ним скористалося 30% абітурієнтів. При цьому університет імені Івана Франка став другим в країні за кількістю поданих заяв, а Львівська політехніка – третя. На коридорах львівських вишів порожньо та тихо. Пік вступної кампанії позаду, адже зарахування бюджетників вже відбулося. Платникам же термін подачі документів продовжили до 25 серпня. Громадські спостерігачі кажуть, цього року вступна кампанія прийшла значно спокійніше. Порівняно з минулорічним досвідом, подача документів до львівських ВНЗ, як і взагалі до українських, прийшла без наявності черг. Цього року набагато краще спрацював електронний вступ. Абітурієнти, за повідомленням міністерства, близько 30% абітурієнтів подавали заяви саме через електронний вступ, тобто безпосередньо в інтернеті. Не було ніяких збоїв, а тому абітурієнти почали більше довіряти все-таки. За словами спостерігачів, все ж певні зауваження до вступної кампанії є. Зокрема, проблеми виникали в процедурі нарахування додаткових балів призерам Малої академії наук. Назва секції мала збігатися з назвою напряму підготовки. Проте роз'яснення від Міносвіти вузи отримали аж в кінці липня. Вийшла така прикра ситуація, коли там 30 чи 31 липня вузи отримали роз'яснення від міністерства про те, що має саме бути відповідність секції. І багатьом абітурієнтам познімали ці додаткові бали. Відповідно, абітурієнти вже в своїй конкурсній ситуації, зовсім інша ситуація змінилася, і вони опустились на багато позицій нижчі. Цьогоріч абітурієнти мали змогу подати документи на 15 напрямів підготовки, і більшість з них чітко не знали, де все ж таки бажають навчатися. Відтак це перешкоджало тим, хто з факультетом визначився. Ми, як організація, яка проводить спостереження, так сходимося на думці, що вже час міністерству все-таки пробувати запроваджувати пріоритетність поданих заяв. У вигляді, коли один абітурієнт, він подає декілька заяв, так, але під час подачі він відмічає, наприклад, що факультет журналістики чи напрям підготовки журналістики в університеті Франка для нього є найпріоритетнішим. Так, чи все-таки університет Франка, він є більш пріоритетним, ніж, наприклад, Київський Шевченка. Відтак, вступна кампанія завершується 25 серпня. Аби встигнути стати студентом-контрактником, потрібно у приймальну комісію принести договір про навчання та квитанцію про оплату за нього. Задекларували позицію, євроінтеграція є запорукою збереження незалежності України. Так заявили провідні діячі діаспори під час відкриття 10-го світового конгресу українців. Представники громад наших співвітчизників за кордоном приїхали до Львова з понад 30 країн, щоб обговорити як ситуацію в Україні, так і свої проблеми. Євроінтеграція, вшанування 80-ї річниці Голодомору та становище світового українства – це головні теми ювілейного конгресу «Діаспори». Наших співвітчизників за кордоном хвилює політична ситуація в Україні та байдужість батьківщини до їхніх проблем. Один з прикладів – ситуація з українською громадою у Росії. Владні структури в Росії взагалі не є демократичними і взагалі не шанують національні права української меншини. І я думаю, що в тому плані світове українство має обов'язок супроти українців, які живуть в Росії, захищати їхні людські і їхні національні права. Я думаю, що це є один із наших пріоритетів в нашій праці. Є ряд інших громад наших розкинені по світі, які потребують чи економічної підтримки, як є криза економічна в даних країнах, є різні питання, які ми фактично на тому конгресі почуємо у звітах. Привітати закордонних українців прийшли представники як влади, так і опозиції. Щоправда, останніх було значно більше. Вони кажуть, влада недооцінює потенціал діаспори та користь, яку вона може принести Україні. Ми
маємо контакти з певними колами української діаспори і розуміємо, що вони на Заході і на Сході мають все-таки відповідні контакти з людьми, які впливають на політику своїх держав. Відповідно, ми розуміємо, що через таких людей можна формувати певне лобі для України. Сьогодні зі сторони влади це не робиться, але прийде завтрашній день. І для нас діаспора, для нас українці за кордоном будуть, власне, отим певним еталоном з однієї сторони, як потрібно розбудовувати свої громади і як потрібно відстоювати свої інтереси. З другої сторони, це є певний приклад для формування середнього класу в Україні. Сьогодні діаспора є чи не найголовнішим інвестором у нашу державу. За підрахунками експертів, лише офіційним шляхом, через банківські перекази, українці, які живуть та працюють за кордоном, щорічно переказують на батьківщину близько 10 мільярдів доларів. Якщо ж врахувати неофіційний потік коштів, ця сума зростає у кілька разів. Попри це, в самій Україні вони часто позбавлені елементарних прав. На превеликий жаль, сьогодні, починаючи від виборчого законодавства, коли практично усунули українців, які допомагають своїй державі не тільки грошима, це інтелект, це нові знання, це є досвід, це їх повністю усунули, найпродуктивніші, одне з найпродуктивніших частин суспільства усунули від впливу сьогодні в державу. Сьогодні ми маємо повертати цю можливість, повертати людей. І оце завдання сьогодні як політичних діячів, як політиків загалом. Найбільш активно контакти з діаспорою розвиваються на регіональному рівні. За відсутності активної позиції держави ці функції беруть на себе місцеві ради, громадські організації та політичні партії. Ми, звичайно, підтримуємо із різними громадськими організаціями з-за кордону. Також є багато прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», власне, за кордоном. Ми співпрацюємо з Світовим конгресом українців, також маємо, підтримуємо зв'язки. Фактично, українці зараз роблять те, що тільки й можуть робити. На своїй власній ініціативі, де, скажімо, підтримувати ті зв'язки, підтримувати цей діалог і, скажімо, обговорювати ті чи інші проблеми, підтримувати один одного і десь спільними зусиллями намагатися змінити цю державу, щоб в подальшому, власне, держава була цим рушієм і цим координатором цих всіх дій. У найближчі кілька днів представники діаспори працюватимуть у секціях, де слухатимуть доповіді. А на вихідні, 24 та 25 серпня, у Львівському палаці мистецтв відбудуться покази документальних фільмів від Світового конгресу українців на історичну тематику та про теперішнє життя закордонних співвітчизників. Соціальна допомога. Понад 2 тисячі львів'ян до Дня Незалежності отримують від міста одноразову грошову допомогу по 150 гривень. Ще понад 1000 потребуючих уже одержали продуктові набори. Не забули і про дітей, які виховуються у сім'ях, де є лише один з батьків. 300 малюків подарують набори для творчості. Цьогоріч одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності отримують понад 2 тисячі львів'ян, реабілітованих жертв політичних репресій, політв'язнів та тих, хто був у виселенні. Вони одержать по 150 гривень. А загалом на допомогу їм в бюджеті міста передбачили понад 308 тисяч гривень. Напередодні святкування роздали вже понад 1000 продуктових наборів неповносправним та інвалідам. Зокрема, цьогоріч соціальні працівники завітали до хворих, що вже не встають з постелі. Це є ті люди, які дуже в недоброму, дуже такому важкому стані здоров'я. І коли ми ті продуктові набори роздавали, то, як правило, за ними приходили їхні родичі, бо вони самі не в стані прийти, або ми приносимо їх додому. На продуктові набори у бюджеті Львова передбачили понад 100 тисяч гривень. Також подарунки отримують самотні літні люди, які звертались за матеріальною допомогою до управління соціального захисту. Не забудуть і про дітей з неповносправних сімей, яких виховує лише батько чи мама. Їм подарують набори для творчості. Окрім того, всіх запрошують до територіальних центрів на перегляд фільмів, екскурсії та тематичні зустрічі. Зокрема, у центрі дозвілля для літніх людей при храмі Святого Клементія Папи відбудеться показ фільму про Львів «Легенди старого середмістя». Сюди запрошують мешканців Франківського району. А вже незабаром осередки для зустрічей самотніх львів'ян будуть у всіх районах міста. Ми вже підготували приміщення, дві кімнати в Сихові біля Санта-Барбари, в приміщенні 113-го і 114-го ЛКП. Там є по одній кімнаті. Ми хочемо найближчим часом теж відкрити такий центр денного дозвілля для самотніх людей. В управлінні соціального захисту кажуть, хочуть, щоб кожен львів'янин відчув атмосферу свята. Тож до Дня Незалежності намагатимуться привітати якомога більше потребуючих містян.
Шедеври останніх десятиліть, криваві битви тварин, унікальні природні явища та людина на межі життя і смерті. Виставку із 50 найкращими фотографіями журналу National Geographic відкрили у Львові. Це найбільш топові світлини за всю історію існування видання. Оглянути колекцію львів'яни зможуть до 8 вересня. Витримка і терпіння фотографів, унікальні миті й сюжети, що варті екранізації. Коли потрапляєш на виставку, організовану журналом National Geographic, то розумієш, що кожна світлина, представлена там, це справді шедевер. Напевно, саме тому організатори часто називають роботи картинами, деякі з них є відомими на увесь світ, як ось ця дівчина з Афганістану, яку сфотографували у таборі для біженців. Це заслуга наших американських колег, тому що я справді не зміг би зробити такий вдалий вибір. В архіві National Geographic мільйони справді фотографій від 1900 якогось там року і от до теперішніх часів. І треба подякувати американським редакторам, які взяли на себе цей титанічний труд. Але я хочу зазначити, що на цій виставці представлені фото не за всі 125 років існування журналу, а лише приблизно за останні 40, приблизно з 67-го року. І фактично, можна сказати, ми тут бачимо історію от нашого покоління. Цікаво, що кожне фото має супровідний текст, короткі закадрові розповіді про їхні створення та історію того, що на них зображено. Також можна побачити послідовність зображень, які фотограф знімав у пошуках ідеального кадру. Це правда. Ми постійно друкуємо в нашому журналі невеличке інтерв'ю з фотографами. Ми їх називаємо позалаштунками, так? І де вони розповідають про те, з якими труднощами їм доводиться стикатися під час виконання завдань. Це просто неймовірно, на що ці люди йдуть, починаючи з того, що це просто фізичний ризик, якщо ви працюєте в зоні конфлікту або у небезпечній зоні в джунглях. Виставка світлин від National Geographic можна оглянути до 8 вересня. Вона експонується у Львівському палаці мистецтв, що на вулиці Коперника. Далі у новинах спорт. Рідні стіни не допомогли. Львівський «Сокіл» залишився без нагород домашнього етапу чемпіонату України з регбі-7. Галичани у підсумковому протоколі на 5-му місці. Тріумфатором ж змагань прогнозовано став харківський «Олімп». Слобожанці усіх своїх суперників перемагали із розгромним рахунком. Навіть у фінальній зустрічі «Олімп» не помів супротиву суперників. Харків'яни всуху обіграли одеський «Лідерс» 24-0. У грі за третю позицію хмельницький «Оболонь-Університет» переграв харківську «ШВСМ ДЮСШ-7» 31-14. А «Сокіл» у зустрічі за п'яте місце мінімально здолав київську «Епоху Політехнік» 22-19. Іспит чемпіоном українська футзальна екстраліга визначила календар наступного сезону. Львівська «Енергія» стартує 2 матчами із золотим медалістом минулої першості харківським «Локомотивом». 31 серпня на майданчику залізничників команди розіграють суперкубок, а 7 вересня у Львові зійдуться у рамках першого туру розіграшу екстраліги. У новому чемпіонаті, як і в попередньому, змагатиметься лише 7 команд. До нового сезону у професійній хокейній лізі готуються тільки дві команди – столичний «Компаньйон» та «Барс» із Білої Церкви. В інших – фінансові проблеми. Непевне майбутнє і у львівських «Левів». Через відсутність коштів клуб не може розпочати комплектацію команди, а про підготовку до сезону годі й говорити. Ще місяць тому у розіграші ПХЛ гарантували участь 4 команди. Доля ще 4 клубів була під питанням. Серед тих, хто надав гарантії, були і львівські «Леви», а перспективи галичан і досі залишаються невідомими. Засідання ж ПХЛ через невідомі причини регулярно переносять. Сьогодні мало бути засідання, але його в черговий раз перенесли, так що поки нічого так конкретно не можу сказати, що чекаю. У новому чемпіонаті готові виступати столичний «Компаньйон» та фарм-клуб Донбасу «Білий Барс». Хто ще зможе знайти гроші для виступів ПХЛ і чи зможе взагалі – невідомо. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться новини уже завтра у цій же порі. До побачення.